Наш перший компонент стійких класів – це плекання міцних, глибоких та життєдайних стосунків. Нам важливо на цьому великий акцент робити саме у класах, адже в єдності з іншими ми стаємо сильнішими. Будувати і плекати стосунки – це праця, це мистецтво. І нам потрібно вчитися і зростати у цій стосунковій майстерності усе життя. А школа важлива, аби стала цим місцем, де майстерність стосункова вдосконалюється. Коли ми говоримо про майстерність будувати стосунки, то ми розуміємо, що саме вчитель є тим, хто задає тон. Він як диригент, від якого ця стосункова майстерність передається класу. Тому саме класний керівник є тим, хто першим має володіти цією майстерністю і передавати її своїм власним прикладом усім учням. Ця стосункова майстерність включає в себе перші кроки, які ми робимо для розвитку ефективної взаємодії, а друге – практики, які ще більше будуть зміцнювати ці стосунки. Для того, аби зрозуміти ідею кроків для розбудови глибоких, доброзичливих стосунків, ми використаємо метафору танцю. Саме в цій метафорі танцю ви побачите, з чого розпочинаються будь-які стосунки, як творити танець, до якого будуть долучатися інші, як у танці показувати нашу турботу один одному і як допомогти вирішувати непорозуміння. Отож, чотири кроки у танці стосунків. Перший – це виявляти уважність один до одного. Це найперший, але найважливіший крок, адже він закладає фундамент усього стосунку. Тому важливо, аби вчитель ставав прикладом, як ця уважність вкладається у стосунках вже між самими учнями. Тут мова йде про доброзичливість, відкритість учителя до учнів. Це його приймаючий погляд. Це вміння вчителя чути ідеї та ініціативи своїх учнів, підхоплювати їх, шукати шляхів, як їх можна втілити у життя. Звичайно, це не відміняє необхідності слідувати правилам дисципліни для учнів. Однак нам важливо пам'ятати, що саме добрий та міцний стосунок між вчителем та учнями саме це є фундаментом до всіх наступних кроків та покерувань поведінкою учнів. Другий крок – це вміння вчителя об'єднувати та залучати всіх учнів класу. Для того, аби вчитель оволодів цією навичкою, насамперед важливо зупинитися і подумати, хто найчастіше долучається серед учнів до взаємодії і які їхні обов'язки у цьому. Наприклад, можуть бути учні, які найчастіше піднімають руки і теж пропонують певні ідеї. Саме вони частіше погоджуються долучитися до різних активностей. І це, без сумніву, є їхніми сильними сторонами. Однак нам важливо глянути на тих, хто є довкола. Це можуть бути ті учні, які теж готові до завдань чи доручень, але які можуть мати певні всередині себе перешкоди. Наприклад, побоювання або невдалий попередній досвід. Так ось, на цьому другому кроці класному керівнику важливо зупинитися і залучати саме цих учнів, які є менш ініціативні, шукати шляхів їх долучати та запрошувати. Тому подумайте, які їхні сильні сторони, і розвивайте їх у завданнях, де саме ці риси будуть необхідні. Частіше запрошуйте цих учнів до ділення, підкріплюйте їх вдячними словами. Пам'ятаємо, що для спільного танцю важливий є кожен, тому запрошуємо до танцю стосунків усіх. Третій крок у цьому танцю стосунків – це зауважувати досягнення учнів. Говорити слова похвали дітям на перший погляд здається досить простою практикою. Але ми отримали дуже цінний зворотній зв'язок від освітян, які навчалися цьому вмінню. Вони сказали так.
Коли ми ділилися, що є нашими сильними сторонами, ми відчували, наскільки важливо, аби інша людина, той, хто слухає нас, вміла зупинитися і розділити з нами цю радість. Ми потребували, аби ця похвала була не поспіхом сказаною, а щирою, емоційною і розділеною. Тут хочу згадати результати досліджень, які показали, учні, які отримали слова похвали за свої досягнення, не переставали докладати більше зусиль у навчанні, а що важливіше, учні прагнули ще, намагалися досягати вищих успіхів, вони краще вирішували між собою конфлікти і частіше сприймали себе частиною одного єдиного класу. Четвертий крок у цьому танцю стосунків – це моделювання класними керівниками того, як найкращий спосіб вирішувати суперечки. Тут важливо дослідити наміри, якими керувався учень, заради чого він робив ті чи інші дії. Наприклад, щоб його почули, щоб відновилася справедливість. Розуміючи цей намір, тоді ми маємо змогу разом напрацювати інший дієвий алгоритм, як про ті самі речі говорити в кращий, доброзичливіший спосіб, який план дій має бути, аби вирішити ці проблеми. Всі ці чотири кроки – бути уважними, залучати кожного, зауважувати досягнення, шукати рішення в непорозуміння – є основними у плеканні стосунків. Але ми хочемо поділитися з вами теж ефективними практиками, традиціями, які допоможуть стосункам зміцнюватися. Це моменти, в яких цей стосунок плекається як концентрат. Це щоденні практики турботи один про одного, де ми запитуємося, як ти, як в тебе справи, як ти себе почуваєш. Це миті, де ми вітаємо у родинників і всі разом, класом думаємо, говоримо про те, що є діамантом їхньої душі. Це традиції для учнів озвучувати свої слова вдячності один одному, людям, яких немає поруч, але завдяки яким ми можемо далі продовжувати жити. Це моменти, де учні збираються разом і думають, як підтримати тих, хто більше цього потребує. Це традиції, коли учні можуть разом радіти перемогам один одного і турбуватися про тих, кому є зараз важче. Як підсумок, нам важливо пам'ятати, що в єдності ми стаємо сильніші, і нам важливо вміти плекати добрі і міцні стосунки, а це мистецтво, якого треба і важливо вчитися. Ті дорослі, які є поруч з дітьми, батьки, вчителі, класні керівники, які продовжують опіку над дітьми, всім важливо володіти цим мистецтвом, плекати стосунки. В цій частині нашої програми стійких класів ми теж хочемо розповісти, як класним керівникам навчити учнів підтримати один одного, якщо хтось з їхніх рідних на війні, особливо, якщо хтось загинув або хтось змушений переїхати. Якщо у ваших учнів хтось перебуває на війні, важливо говорити про це з дитиною, мати час говорити, заради чого відбуваються ці чи інші події, що на даний час нам відомо про війну або про цю ситуацію. Але в цей же час дуже бути уважними до потреб дитини, допомагати їй справлятися з переживаннями, допомагати берегти стосунок з цією людиною. Якщо людина, на жаль, втратила когось з рідних на війні, важливо, аби клас її підтримав. Важливо делікатно, але з величезною уважністю говорити з дитиною про втрату. На початку це може бути сам на сам з дитиною, тоді в присутності близьких друзів. Важливо, аби дитина відчувала, що на цьому шляху вона не сама, що є поруч друзі. Є поруч ті, з ким можна розділити цей біль втрати. Доброю теж практикою теж є, як берегти стосунок з тією людиною, яка померла,
про які спогади хочеться поділитися з іншими, про що розказати. Необхідно теж бути уважними до потреб дитини, її почуттів, і теж думати, як далі творити життя, життя з надією. Якщо хтось з близьких дитини отримав поранення на війні, важливо теж виявляти уважність до здоров'я цієї людини, цікавитися, як вона. Гарно, коли в класі будуть традиції передавати свої слова підтримки цій людині через історії, листівки, творчість. Звичайно, ми теж маємо пам'ятати, що деякі рани можуть бути невидимими, коли рідні можуть мінятися у своїх емоціях чи поведінці, тому важливо допомогти адаптуватися дитині до цих змін і далі йти зі світлом і любов'ю. І наостанок, ми теж розуміємо, що наші класи змінилися. Ми маємо навчати дітей з різних куточків країни. Якщо в класі є учні, нам дуже важливо разом об'єднуватися, аби разом в класі панувала ідея, що в єдності ми стаємо сильнішими. Звичайно, можуть виникати різні розбіжності, але нам важливо підготувати сам клас до навчання учнів, допомагати цим учням адаптуватися, шукати ефективних для цього шляхів вирішення різних непорозумінь та викликів. Отож, ми разом глянули з вами, які існують стратегії, практики плекання стосунків, як навчити учнів підтримувати один одного в часі війни. А зараз нам важливо поглянути на постать самого вчителя. Тож передаю слово Олі. Важливість доброго середовища ми вже неодноразово піднімали у нашій програмі і ще неодноразово будемо повертатися до цього, оскільки ми добре знаємо, що середовище визначальне у формуванні особистості дітей. І в цьому формуванні невід'ємну частину відіграє постать доброго дорослого, який допомагає формувати це середовище. У школі цим добрим, відповідальним, чутливим дорослим є вчитель, і на його плечі падає величезна роль будувати стосунки, підтримувати їх, плекати, підтримувати дітей у побудові тих стосунків. І ми розуміємо, що коли вчитель має стільки багато завдань, то ми розуміємо, що рівень його енергії також може бути дещо знижений в певні моменти життя. Тому в цьому моменті, в цьому блоці ми дуже хочемо звернути увагу на тому, як вчитель може теж турбуватися про себе і робити певні речі для того, щоб мати енергію будувати ці стосунки. Тому ця постать вчителя є такою важливою в будуванні стосунків. Ми розуміємо, що діти беруть модель з вчителя, діти рівняються на вчителя, і пізніше спогади про цього вчителя діти будуть нести впродовж свого життя. Згідно невеличкого нашого опитування, ми побачили, що багато дорослих людей, які колись були учнями, носять в пам'яті своїх вчителів, і найчастіше вони пам'ятають про те, як вчителі на них дивилися. Вони пам'ятають про те, як вчителі торкалися їх, обіймали їх, і також пам'ятають про їхнє ставлення до них. Рідко хто з учнів пам'ятає певні предмети, так, певні академічні такі різні речі, які вчив цей вчитель, але всі добре пам'ятають турботливе, доброзичливе ставлення вчителя до своїх учнів. Тому ми розуміємо, що кожному вчителеві також треба плекати це добре ставлення до себе, оскільки вони є моделлю, і діти беруть з них приклад. З останніх досліджень ми знаємо, що є певні речі, які допомагають у формуванні цього доброзичливого ставлення до себе. І навики, які допомагають цьому зростати, це є навики такого співчутливого, доброзичливого ставлення до себе. І наступні вправи, які будуть вам представлені у додатку до цієї програми, ви зможете попрактикувати певні речі для себе. Але спочатку давайте приглянемося до того, що таке є співчутливість до себе.
багатьох моментах ми можемо подумати, що співчутливість це є потурання якимось своїм слабкостям, таке є некорисне співчутливе ставлення до себе. Але ми тепер добре знаємо, що вміти бути добрим до себе це є важливим протектором, який допомагає нам попередити емоційне і професійне вигорання, в тому числі також і для вчителів. Отож, запрошуємо вас, дорогі вчителі, турбуватися про себе і розвивати таку важливу якість співчутливого, доброзичливого ставлення до себе.